То не бомби, я чую, то акорди війни, то не крики братів, то пекельні гори. Завтра знову підемо у танц, бо я землю свою не віддам, а я дім не віддам, і за яку ціну. Культурний десант в Южному. В арт-дворику Палацу культури 29 червня відбувся благодійний музично-літературний вечір. Організатором заходу виступив волонтерський пункт «Соловейки» в складі культурного десанту – підрозділ військовослужбовця, який займається культурою в армії. Учасники бойових дій через гумор, поезію та пісні намагаються передати те, що бачать військові на фронті. В мирному житті раніше вони були артистами, культурними діячами, телеведучими. Зараз до 4 концертів в день, а це близько 6 годин на імпровізованій сцені. Ми займаємося постійною морально-психологічною підтримкою побратимів. Ми постійно знаходимося в зоні бойових дій і приїжджаємо до хлопців на позиції. Інколи, коли вони на відведенні, в шпиталі, якщо поранені, от ми кожен день намагаємося зробити від 2 до 4 зустрічей. З усіма підрозділами, які наявні. Ми саме працюємо на південному напрямку. Це охватує в першу чергу дуже багато. Це Херсонщина, це десь 70%. Інколи, що трошки рідше, це Миколаїв. І коли вже пацанів на відведення виводять. Я долучився 25 лютого 22-го року, і мені тоді було ще 21. І мені так повезло, не повезло, не знаю. Ми 25 березня 22-го року виїхали з Запорізької області, з наших позицій, і поїхали на Донеччину. Ми зустрічаємось з громадами, з сім'ями загиблих, зниклих безвісти, поранених, і просто з сім'ями ветеранів, які чекають своїх хлопців от, в тилу. Виступив на сцені арт-дворику відомий військовий поет. Спочатку війни почав читати поезію та викладати її в соцмережі. Сергій Харчук займається популяризацією української мови серед населення. І на Донбасі, і на Харківщині я неодноразово стикався з такими явищами, як коли російськомовні хлопці переходили саме на українську. Багато дуже прикладів є, коли просто вночі чуєш, що хтось іде. Зразу такий головний пароль був – скажи «полідниця». Москаль того слова не скаже. І відповідно вже діяли. На жаль, у мене вірші такі в основному сумні. Але є й лірика. На лірику надихає дружина, звісно. А так просто по ситуації, коли щось дуже болить. Справа в тому, що вірші – це свого роду терапія. На папір можна вилити все, що наболіло, накипіло, і саме на війні ця творчість справжня. Тому що люди переживають дуже страшні речі, і воно якось відгукується все в віршах. Під час концертної програми волонтери провели аукціон та розіграли лоти. Відвідувачі заходу отримували одразу по кілька подарунків за донати. Враження дуже позитивні, дуже сподобалось. Якщо чесно, підписаний на цю групу в Телеграмі, тому слідкую за цією групою, як вони там що публікують, де виступають. Перший – це аукціон. Одразу йшов, думаю, знав, бачив, які призи, одразу хотів взяти участь у цьому аукціоні. У мене залишилися приємні враження, і я думаю, що якщо будуть нові такі заходи, то я обов'язково прийду. Виграли на аукціоні – це жетони, переплавлені з української гільзи, яка влучила точно в сіль. Мені сьогодні дуже сподобалося, що прозвучало крізь всі виступи, що ми потрібні одні одним, і ми маємо готуватися не тільки сьогодні так підтримувати, але і до зустрічі цих наших захисників і захисниць, які до нас повернуться. Тому це набагато глибше, ніж сьогоднішні потреби. Це така перспектива на майбутнє, що дійсно ми маємо знати, чим ми живемо, які у нас є болі, про них говорити, себе розвивати, підтримувати, щоб виграти справді цю війну. Наприкінці заходу южнинець Анатолій Стодола представив свою книгу «Стодола FM». Його книга про музику, людей на війні, зубний біль і не тільки.
Я би хотів, щоб ми були останнім поколінням, яке воює за свою незалежність, за свою державу, за своє існування. Прочитати її, то в принципі, напевно, що крім дітей, будь-хто може. Знову ж таки, чому дітям? Ну, тому що там просто нецензурна лексика. А так, якби її відкинути, то і дітям можна було б прочитати. Це веселі історії, трошечки якоїсь, можливо, додано внутрішнього світу, але здебільшого це веселі історії, як я кажу, це анекдоти з мого фронтового життя. Повну версію концертної програми дивіться в програмі «Про тиждень».